Доброго ранку, шановним глядачам і слухачам. Часте у нас питання, як робити добре діло, або вибрати правильний шлях в житті. Як робити добро? Треба пізнати, що є добро. Колись, знаємо в Святому Письмі, Соломон став царем Ізраїля, і Господь Бог сказав йому: «Скажи, яке ж своє побажання, а я тобі це сповню». І Соломон сказав: «Господи, дай мені чутливе серце, научи мене розпізнати, що є добре, а що є погане». Та, як каже Святе Письмо, Господь Бог був тим дуже задоволений питанням, бо крім того, обдарував Соломона багато іншими ще дарами. Але основне в житті людини – пізнати, як робити добро, а як оминати зло. Бог дає нам можливість пізнати добро. Перш усього тим, що об'явив себе і об'явив правду про життя. Хто ми є? На що ми є? Він також дає нам вказівки, як робити добро. От заповіді. Дехто думає, що заповіді – це на те, щоб нам утруднити життя, зробити його менш приємним. Ні, навпаки. Заповіді Господь Бог дає нам, щоб нам допомогти пізнати, що направду є добро, а від чого треба втікати. Це Божий дар для нас. І щаслива людина, яка старається пізнати Боже об'явлення, яка є віруючою, яка приймає Господа Бога і Його науку. Бо при помочі розуміння нашого, ким для нас є Бог, ми пізнаємо, що ми маємо робити правильно. Але не всі люди вірують, на жаль. Не всі люди приймають Господа Бога. Одначе, милостивий Господь і їм дає спосіб, менш досконалий, але все ж таки достатній, щоб людина пізнала, що є добро. Маємо дуже цікавого вчителя, що є добро. Це наше сумління. Кожна людина має в собі такий, можна б сказати, голос, відчуття. Коли вона робить щось доброго,
відчуває, що зробила добро. А коли щось поганого зробить, то цей голос її осуджує. Ми це називаємо сумлінням. Найкращим з усіх тих трьох є Боже Слово, бо воно є абсолютно непомильне. Якщо ми робимо те, що Бог вчить нас робити, то ми, напевно, робимо велике добро. Сумління, звичайно, нам каже, що добре, що зле, після того, як ми щось зробили. Це наука для нас на майбутнє. Коли ми щось доброго зробили, відчуваємо, ах, добре, тоді ми повторяємо це. Коли наше сумління нас судить, о, то є щось, чого треба в майбутньому оминати. Як вибирати нам шлях нашого життя? Ну, безумовно, мусить це бути щось позитивного, щось доброго, що ми вибираємо. Щось, що буде мене розвивати і буде мені допомагати служити ближче. Але конкретно, практично, кожна людина мусить себе запитати, а до чого я маю покликання? Чи Господь Бог дає мені якусь вказівку, що я повинен вибирати, що я повинен робити? Дуже второпним є порадитися, перш за все, своїх батьків чи інших членів родини, які бачать нас зблизька і можуть вказати нам, ця дорога так була би для тебе добра, але, може, ти не надаєшся до чого. Може, не маєш відповідних талантів. Застановися. Можуть вказати нам, вибирати отой шлях в житті, який можна буде назвати добрим, корисним, будуючим. Мы должны всеми своими силами, всем своим естеством стремиться к благу нашего ближнего.